Ми прощаємося із полеглим героєм, старшим матросом Проциком Петром Петровичем. Він народився 4 квітня 1985 року в місті Полтава. Проживали в одному районі на Пищевиках, там росли в дитинстві. Потім він женився і переїхав до Опішні, до жінки. Ну і з цього моменту, як почалась війна, пішов служити. Гарна людина була, все время позитивний, на емоціях. Любив життя, любив дітей, жінку. Десятого жовтня 2022 року був призваний по мобілізації. Петя вирос у мене на глазах, скажімо так. Я постарше трохи. Хороший був парень, звісно, сім'янин. Дуже жалко. Дуже ми переживаємо цей момент. Ну, що сказати. Позитивний чоловік. Пішов воювати. Нічого не побоявся. Казав, що хорошого мало. Ситуація тяжела, казав, що... Вони вже ж тим більше був в спецназі, в общем, ССО ж там. У них там завжди напряжена ситуація була. Ну, кожен раз казав, не знаю, вернеться, не вернеться з кожної операції. Бо кожна операція була дуже тяжела. Господу помолимо! 28 лютого 2024 року відданий військовій присязі старший матрос Процик Петро Петрович загинув. Хороший був чоловік, позитивний. В общем, нас покидають самі лучші. Правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина. Він є справжнім героєм, яким ми маємо пишатися і будемо пишатися.